те, як пропагандисти підхопили вирвану з контексту фразу представника НАТО, свідчить про ретельну і виважену підготовку в інформаційній війні, що проводить Кремль. Після повномасштабного наступу можливості Москви впливати інформаційно на українське суспільство значно зменшились. Тому там шукають і вигадують нові способи і механізми, аби спровокувати паніку серед українців, викликати недовіру до керівництва держави та армії. До яких методів вдаються путінські пропагандисти, через які засоби транслюють свої фейки, які теми обирають і яким чином просувають у маси провокаційні заяви та інформацію. Про все це говоримо сьогодні з представником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Сергій Жуков з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю вас. Тож після закриття в Україні проросійських ЗМІ, яким чином пропагандисти Кремля намагаються впливати на інформаційне поле всередині нашої країни? Так чи інакше, російські пропагандистські вкиди, російська дезінформація потрапляє в українське інформаційне поле, і навіть українські медіа інколи ретранслюють заяви російських пропагандистів, російських посадовців чи таких осіб, як диктатор білоруський Лукашенко, який нещодавно дав абсолютно постановочне інтерв'ю, але тим не менше чимало українських медіа його цитували. Звичайно, з такою іронією, дивіться, що він знов там ляпнув, але так чи інакше це робиться. А плюс не варто забувати, що росіяни працюють активно в соціальних мережах і видаючи себе в тому числі за українців, за українських користувачів, за українських коментаторів, за проукраїнських блогерів і так далі. Тобто це ж також існує, це не припиняється. Це, вибачте, живі люди чи це якісь боти? Чи це на зарплаті Кремля сидять люди, які це роблять? Ну, люди, які сидять на зарплаті, ми їх тролями називаємо зазвичай, да, ботами ми називаємо. Ну, було б коректно називати все-таки алгоритми, які працюють, машинні. Але ми працюють і ті елементарні, перепрошую, працюють і ті елементи. От, і роздмухуючи недовіру, як уже ви згадували, до військового керівництва, роздмухуючи недовіру українців один до одного, що дуже важливо, і вони дуже активно підливають олію в багаття. От тих дискусій, що розпочалися у нас на тлі ракетного удара по Чернігову, відчувається, так би мовити, зацікавленість російських діячів чи російських спецслужб, які працюють в наших соцмережах, щоб, по-перше, відвести дискусію у неконструктивне русло, а по-друге, протиставити одні групи українців до інших і підірвати довіру, до речі, до волонтерів, яка у нас в суспільстві доволі висока. Ось такі речі вони роблять. Ну і плюс вкиди деякі доволі агресивні, доволі такі, що на голову не натянеш, так би мовити, вони потрапляють в тому числі на шпальти західних ЗМІ. І наші українські журналісти теж це цитують, транслюють, обговорюють. Так чи інакше, російські фейки, російська дезінформація потрапляє в український інформаційний простір, вона тут присутня. Але низка експертів зазначають, що від початку року росіяни б'ють по кільком тематичним напрямкам в інформаційній війні. Це дискредитація воєнно-політичного керівництва України, про що ми говорили, і ще деморалізація збройних сил, от внесення розколу в суспільстві. Як російські пропагандисти досягають своєї мети? Адже ми начебто вже разом діємо як єдиний механізм, але іноді їм вдається. Як бачити може це звичайний пересічний громадянин? Тобто відрізняти, де це вкид росіян? Тут немає універсальних рецептів чи універсальних алгоритмів. Є лише такі поради. Якщо ви бачите десь дуже емоційні якісь повідомлення, дуже емоційні якісь відео в Тіктоку чи якісь пости в інших соцмережах, які апелюють до ваших почуттів, які затьмарюють розум своїми, ну, або про щось страшне, або про якусь величезну зраду, або про щось подібне, то, звичайно, треба 10 разів порахувати про себе, видихнути перед тим, як це чи коментувати, чи репостити, чи розносити це далі.
Тому що дивіться, навіть в багатьох випадках росіянам навіть не потрібно вигадувати якийсь фейк чи якийсь вкид для того, щоб попрацювати на ниві розпалювання тих от недовір, ворожнечі і якихось, так би мовити, не потрібних дискусій в наших соцмережах. Взяти той же Чернігів, да, удар по театру, і де загинули люди, і де є багато поранених. Насправді, українці, для українців це знов така подія, попри те, що, на жаль, для нас це вже ледь не буденність, ракетні обстріли наших міст, але все-таки кількість жертв, кількість постраждалих, вона викликає певне відчуття шоку у людей, які бачать цю новину. І, звичайно, що люди починають обговорювати, да, шукати винних, хто в цьому винен. Да? Тобто хтось допускає можливість, що десь не догледіла влада, яка мала б певні там робити погодження і так далі. Хтось каже, що, можливо, не догледіли десь наші там спецслужби контррозвідка, які мали б відслідковувати там шпигунів і так далі. Хтось каже, що це величезний провал організаторів, тобто волонтерів, які проводили цей захід і не дотримувалися нібито правил безпеки і так далі. Але тим часом заходять в інформаційне поле наше інформаційне поле російські тролі. Вони бачать, які намальовуються у нас, так би мовити, позиції, да, у дискутуючих сторін, і максимізують, доводячи до максимуму, до абсурду, тези, так би мовити, ще більше зіштовхуючи українців лобами. І ми за цією всією дискусією забуваємо, фактично, виводимо за дужки цього рівняння, що взагалі-то Чернігів обстріляла Росія. І українських громадян в Чернігові вбила Росія. Російські військові конкретні виконали злочинний наказ і завдали удару по мирному місту, ну, нас не знаю, вже мирних міст, мабуть, немає, але все-таки по місту, по цивільному об'єкту, і їх мішенню стали цивільні знову. Це якось виходить з цього рівняння, ця незмінна вже річ. І ми забуваємо, да, хто наш ворог. Українці починають чубитися один з одним в тих випадках, де інколи треба було просто, ну, так би мовити, емоції трошки прикрутити і подивитися на це з трошки тверезо. Ну, дійсно, виходить, що ми самі даємо шанси росіянам, і виходить, що деякі меми, карикатури, коментарі до фото чи постів в соцмережах, і оце лише короткий перелік з того, що росіяни роблять. Правильно я розумію? В них величезна машина, і не закінчується це лише роботою деяких людей в соцмережах. Звичайно, не закінчується. Відслідковуємо ми інформаційні кампанії, які ведуться. Просто ситуація в Чернігові – це, так би мовити, подарунок для російської пропаганди. Тобто ще один випадок, який може, ну, трошки деморалізувати українське суспільство, і на цьому можна зі знанням психології попрацювати, що вони роблять. А от ті кампанії, про які ви згадували, вони ведуться по деморалізації наших військових, про те, що постійно системно вживлюється в наратив про те, що контрнаступ провалено. Да? Ми ж всі бачимо ці публікації регулярно. Причому вони на різних рівнях робляться. Да? Починаючи від поважних медіа, які там якісь військові експерти щось коментують, завершуючи емоційними постами в соцмережах чи відео в тіктоці, де від імені чи військового, чи інших анонімів якихось розповідається, як все погано. Розповідається, яка погана західна військова допомога, що нам дають погані снаряди, погану зброю, дають мало, хлопці голі босі. Ну, тобто стандартна ситуація, з 14-го року вона тянеться, то лише з поправкою на те, що зараз нас підтримує світ, і в тому числі зброєю. Розповідають нам про... До речі, корупцію, тему корупції дуже активно використовують, причому не в тому сенсі, да, що українська держава бореться з корупцією, і всі ці викриття гучні, які ми бачимо і від журналістів, і від правоохоронців, для пропаганди це не свідчення того, що українське суспільство до корупції значно менш толерантне, ніж було раніше. Це не свідчення того, що держава намагається боротися з корупцією. Це свідчення того, що
все прогнило, всі можновладці крадуть, а значить, навіщо їх захищати, треба здаватися і припиняти цю війну, відповідно, на умовах Росії. Ось до такого логічного, так би мовити, висновку вони намагаються підштовхнути нас. І таким чином нас деморалізувати, дезорганізувати, знизити рівень довіри українського суспільства і, так би мовити, зробити нас менш захищеними перед російською загрозою. Ну, а наша справа не підставлятися і не давати шансів росіянам. А ми можемо з вами виокремити, приміром, найголовніші або найцікавіші от вкиди серпня, які ви зафіксували? Ну, загальні тренди, так би мовити, загальні кампанії, які ведуться росіянами, я, в принципі, ми сьогодні з вами згадали. От з найцікавіших вкидів, чи, точніше, це новий тренд, росіяни, починаючи від... Ну, з літа активно починають працювати по африканському напрямку, і один з найпотужніших чи найдикіших їхніх вкидів був про те, нещодавній, до речі, свіжий, про те, що нібито Україна підготувала сотню бійців головного управління розвідки, яких тренували британські спеціалісти з МІ-6, начебто Україна має їх закинути десь в Африку для усунення проросійських політичних лідерів. Ну, тобто, ось такий був кит, і він був, до речі, розрахований не стільки на українську аудиторію, скільки на аудиторію іноземну, в тому числі аудиторію африканську. Ну, так, і вони мали на човні, здається, з Одеської області відпливти, якщо я не помиляюся, було таке, так, дійсно. Плюс це може бути, звичайно, операція інформаційного прикриття для посилення російської присутності на африканському континенті. Там, як ви знаєте, активно працюють ЧВК, російські, не лише Вагнера, які там почуваються доволі вільно, як вдома, контролюють видобуток діамантів, видобуток рідкоземельних металів і інших речей, які дуже потрібні Росії. До речі, одна з останніх тем, якими активно граються московські пропагандисти, це колоніалізм. Чого вони так вчепилися у це? Яка мета? Дуже проста історія. Вони намагаються використовувати оцей постколоніальний синдром чи постколоніальні комплекси тих країн, які колись були колоніями інших держав. І, відповідно, таким чином налаштовувати мешканців африканського континенту, мешканців Латинської Америки проти Європи, проти Сполучених Штатів, ну і, відповідно, проти України, яка ніколи не була колоніальною імперією, ніколи не мала, не завозила з інших континентів рабів, але тим не менше, треба налаштувати ці країни проти України також. Ну, відповідно, Росія намагається гратися в таку антиколоніальну силу, хоча вона, теж та політика, яку вона проводить, Україна глобального півдня, ніщо інше, як неоколоніалізм, іншим словом це назвати не можна. Дякую вам, пане Сергію, за те, що включилися сьогодні, за те, що завжди долучаєтеся до наших ефірів. І разом ми ведемо таку контрпропагандистську боротьбу проти Російської Федерації. Сергій Жуков був з нами на зв'язку, а марафон триває.